Вітаю вас у студії. Працює Каріна Риган. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Закарпаття бізнес у центрі Європи. Інвестиційний форум. Ліс, не смітник, екологічні проблеми. Оновлений дитячий садок. Ремонт триває. Печера у Західних Татрах – унікальний природний об'єкт. Прес-марафон президента України Володимира Зеленського закінчився у 00:10 у п'ятницю 11 жовтня. Тривав він понад 14 годин. Під час заходу глава держави зустрівся із 300 представників засобів масової інформації з усього світу. Протягом марафону журналісти задавали питання переважно про тиск президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом на президента України, підписання формули Штайнмаєра, припинення війни на Донбасі та кадрові призначення. Також Зеленський відповів на питання, коли відбудеться зустріч лідерів нормандського формату. Також про можливу зустріч із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, про місцеві вибори, про главу Офісу президента Андрія Богдана і тарифи на комунальні послуги. Так званий прес-марафон президента України Володимира Зеленського побив світовий рекорд і став найтривалішою прес-конференцією світового лідера, яка точиться уже понад 8 годин. Зокрема, під час розмови президента і журналістами з'явився представник Національного реєстру рекордів, який повідомив, що прес-конференція Зеленського побила світовий рекорд. «Слуга народу» готує нову адмінреформу. Нова адміністративна карта України складатиметься із регіонів, округів та ОТГ. Так, у партії «Слуга народу» планують, об'єднавши області в Україні, перетворити їх у регіони, а райони – в округи. Про це заступник голови фракції «Слуга народу» Олександр Корнієнко повідомив в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». Зміни готуються у рамках децентралізації. Базовою адміністративною одиницею країни стануть об'єднані громади. Округ складатиметься із 10-15 громад. Його очолить префект. Регіони, які об'єднають кілька областей, також очолять голови, які призначатимуться обласними радами. Паралельно на рівні області також буде призначатися префект, який повинен координувати роботу центральних органів виконавчої влади на місцях і стежити за законністю рішень місцевого самоврядування. Ці зміни ми не можемо ухвалити раніше лютого, так до кінця листопада плануємо вийти на проект нового адміністративно-територіального устрою та почати обговорювати його із людьми, додав нардеп Олександр Корнієнко. ОДА підтримала приєднання Дерцена до Мукачівської ОТГ. Відповідним розпорядженням Закарпатської ОДА було затверджено висновок щодо відповідності Конституції та законам України даного рішення. Так, за повідомленням Мукачівської міської ради, відповідний проект рішення погоджено у порядку частин 4 та 5 статті 8.2 про добровільне об'єднання територіальних громад без зауважень. Юридичний відділ виконавчого комітету Мукачівської міської ради повідомляє, що у подальшому, відповідно до частини 6 статті 8.2 вищевказаного закону, Мукачівською міською радою та Дерценською радою будуть прийняті рішення щодо приєднання територіальної громади села Дерцен Дерценської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області до Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади, йдеться у повідомленні міськради. 10 жовтня стало відомо про затримання керівника сектору ГУ Державної міграційної служби в Закарпатській області. Як розповіли офіційно у прокуратурі Закарпаття, посадовець вимагав $400 від громадянина Румунії за реєстрацію та видачу посвідки на тимчасове проживання. За цю суму він пропонував іноземцю пришвидшити отримання документів з 2 місяців до 2 тижнів, пише прокуратура. Чоловіка було затримано безпосередньо після отримання частини хабара у розмірі $200 США. Тепер йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Цими днями до редакції М-студіо звернулася жителька Мукачева. Жінка в розпачі, могили на місцевому кладовищі зносить вода. Тріщини вже такі, що невдовзі з ям визиратимуть кришки трун. Деталі моторошної справи з'ясовували наші журналісти. Кілька місяців тому пані Тамара поховала сина. Жінка часто навідується на кладовище і нещодавно помітила, що після дощу деякі могили почали провалюватися. Після першого великого дождя наші могилочки провалились з тої сторони, откуда був наплив великої води. Удар великий був по кожній почти могилочці, і у кожній могилочці дірка, куди проходила вода. І видно по дорожкам, навіть видно по цим, лавина йшла, сильна лавина йшла. І землю уносить вниз, самий во враг уносить землю з могилочек. Пані Софія навідується на могилу чоловіка, каже, що їй вже довелося заплатити за те, щоб гріб підсипали і відновили. Я поправила, я поставила, ну тепер не знаю, доки, де що. Я заплатила 2500. Я заплатила за свою могилу тепер 2500. За ту поправку, що мені вони там зробили.
Цю ділянку під поховання, зі слів жінок, виділили кілька місяців тому. Могил тут відносно небагато. Не всі люди навідуються сюди так часто, як пані Тамара та Софія, тому не помічають, що гроби рідних зносить вода. Чи можна вирішити цю проблему? Вони переконані, що так. Нам потрібно і якийсь сток зробити. Обов'язково сток зробити, ведь криші ж сток роблять же з криш. І тут, мабуть, одну якусь полосу провести. Или бордюр какой-то поставить и сток сделать в одну сторону, чтобы не было беды этой. За коментарем звертаємося до представника комунального підприємства, у віданні якого якраз і знаходяться питання, пов'язані зі цвинтарем. Ну, это природное явление и рекомендация для всех жителей, которые захоранивают своих родственников, выдерживать период хотя бы год. Потому что мы находимся в горной местности, и земля должна дать осадку. После этого восстанавливать бетонные конструкции, либо, как называется, ящики с озеленением. Стосовно споруджень ливневих стоків, то зі слів Вадима Турченка, на кладовищах вони не передбачені. Но ливневки не предусмотрены на кладовищах. Прибирання та догляд за могилами, зі слів чиновника, не входить в обов'язки їхнього комунального підприємства. Вони стежать за станом цвинтара загалом. За законом, місто і справді не має опікуватися могилами. За ними мають доглядати родичі. Додамо, що на центральному кладовищі близько 130 тисяч поховань. ДТП у Мукачеві. Автомобіль протаранив віз. Автопригода трапилася 10 жовтня на вулиці Івана Франка. Як розповіли у поліції Мукачева, повідомлення про ДТП на лінію 102 надійшло о 19:30. Під час зіткнення постраждав водій підводу, який керував гужовим транспортом в стані алкогольного сп'яніння. Чоловіка із забоями доставлено до лікарні. Також наразі правоохоронці проводять освідчення водія автівки. Інвестиційний форум «Закарпаття бізнесу центру Європи» вже п'ятий рік поспіль організовують в Ужгороді. У культурно-історичному комплексі «Совине гніздо» учасники презентували інвестиційний потенціал краю, обговорили проблеми і перспективи інвестиційного розвитку регіону. До діалогу долучилося понад сотня представників дипломатичного корпусу іноземних держав, народні депутати, представники торгово-промислових палат, бізнесових кіл та керівники провідних підприємств краю, успішні жінки-підприємці, науковці та представники громадськості. Детальніше про захід у наступному сюжеті. Щорічний інвестиційний форум «Закарпаття бізнес-центр Європи» – платформа для приваблення інвестицій в економіку краю та налагодження ділових контактів для всіх зацікавлених. Цьогорічний захід – масштабна подія для краю. Тут презентували понад 120 інвестиційних ідей та проєктів. В Кольчино, в селищі Кольчино, значить, ми пропонуємо побудувати великий розважальний палац, який, ну, в майбутньому, можливо, ще заскоро говорити, але буде задіяний для відкриття різноманітних спортивних міроприємств, а також може бути для і проведення концертних міроприємств, зустрічей, конференцій. Тобто для такого широкого вжитку. Показати можливості Закарпаття в плані інвестицій. Презентую гірськолижний комплексне використання туристичних можливостей Карпат, саме Рахівського району. Інвестор прийде туди, де є зрозумілі правила інвестування, де є чіткий захист права власності для інвестора, і, звичайно, мусить бути якась інфраструктура. Якщо цієї інфраструктури, а ми говоримо про дороги, про воду, про водовідведення, про поводження із твердими побутовими відходами і так далі, і так далі. І так. Потрібно, щоб у нас було законодавство стабільне, да, яке можна були гарантії, да, щоб ти приїхав і ти розумів, що сьогодні закон є, якщо хтось поміняється, то той закон далі почав працювати. Це, як ми говорили, зародження якогось зерна, його треба постійно ухажувати, поливати, і воно потім виросте, вдасть якусь позитив. Говорили й про проблеми залучення інвестицій та шляхи їх вирішення для Закарпаття. Інвестор прийде к нам тільки тоді, коли у нас буде два рази, три рази краще інвестиційна середа, як у них. Тому що у всьому другому ми страдаємо. У нас люди потоком відходять. Тобто сьогодні заробітна плата в нас в країні повинна бути така ж, або навіть вища, ніж на Западі, для того, щоб ми зберігали людей і поток людей не уїжджав за границю. А що це означає? Що бюджетна середа, вірніше, що налогова середа повинна бути такою, коли інвестор тут зможе платити зарплату вище, ніж на Западі. Світ дуже загострив конкурентну боротьбу за інвестицію.
І для нашого регіону зараз величезне питання – сформувати конкурентну спроможність, нашу конкурентну пропозицію для інвестора. Зробити паспорти кожної громади, кожного, скажімо, рівня ОТГ, яке воно буде, яка є ресурсна база, скажімо. І від цього вже ми повинні пропонувати, скажімо, різного рівня економістам, які повинні розробити стратегічні плани розвитку, наприклад, тої чи іншої території. Тобто презентувати себе повинні оці ОТГ-60, що зараз задекларовані. І ми повинні з ними виходити у світ і пропонувати людям. Інвестиційний форум організовують Закарпатська обласна державна адміністрація та Закарпатська обласна рада вже п'ятий рік поспіль. Мета цьогорічного форуму – показати актуальні інвестиційні пропозиції, наголосити, що на сьогоднішній день найзручніший час інвестувати в Закарпаття – це саме сьогодні. Ми будемо показувати інвестиційні кейси окремих успішних компаній, будемо показувати актуальні інвестиційні пропозиції і дискутувати на ті теми, які цікавлять сьогодні закарпатський бізнес. Якщо на минулорічному форумі обговорювали лише тему виноробства, то цього року в рамках заходу виділили 6 панелей. Зокрема, програма оздоровлення економіки України, передумови створення кластеру аудіовізуальних індустрій та кіновиробництва на Закарпатті, жіноче підприємництво, підтримка локальних виробників, інвестиції в екологію та інвестиційні паспорти ОТГ. Детальніше про це у підсумковій програмі «7 днів». Українець намагався перевезти за кордон у туристичному автобусі на Закарпатті чималу кількість сигарет. Випереджувальні дані надійшли щодо туристичного автобуса «Ван Хол» з сполученням Тернопіль-Рим. По прибутті його у пункт пропуску «Тиса» транспортний засіб скерували на поглиблений огляд. У ході перевірки прикордонники спільно з митниками помітили зміну конструкції салону. У передній частині автобуса за холодильним обладнанням облаштували спеціальну порожнину, куди помістили партію тютюнових виробів різних марок. Точну кількість та суму оцінки виявлених сигарет наразі встановлюють. Після завершення необхідних процесуальних заходів приховані від прикордонно-митного контролю тютюнові вироби буде вилучено у відповідності до чинного законодавства. Газовий пістолет марки «Екольфірат Магнум» калібру 9 мм виявлено в автомобілі «Рено», який прямував на виїзд із України через пункт пропуску «Ужгород». Під час здійснення прикордонного контролю легковика словацької реєстрації відбулось спрацювання службового собаки, натренованого на виявлення зброї та боєприпасів. Правоохоронці скерували автомобіль у бокс поглибленого огляду, де невдовзі виявили пістолети з 4 патронами. Зброю та патрони до неї буде передано співробітникам Національної поліції. КПП «Убля Малий Березний» закрили на 5 днів для пішоходів. Обмеження руху пішоходів через пункт пропуску пов'язують із реконструкцією тротуарів та огорожі зі сторони Словаччини. У ДФС Закарпаття розповідають, через роботи з реконструкції КПП «Убля Малий Березний» із 10 жовтня по 15 частково обмежить пішохідну частину в обох напрямках – входу та виходу зі Словаччини. У закарпатській митниці просять взяти до уваги вказану інформацію та за можливості планувати перетин митного кордону через інші пункти пропуску. 14 та 16 жовтня 2019 року у пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Нємецьке із 8 до 16.00 середньоєвропейського часу через повне відключення електроенергії буде припинено оформлення та пропуск пасажирського та вантажного транспорту. Роботи проводяться на словацькій стороні. З метою уникнення черг просимо взяти до уваги вказану інформацію та за можливістю планувати перетин митного кордону через інші пункти пропуску зони діяльності Закарпатської митниці ДФС чи інших митниць. Водій рейсового автобусу спробував провести через КПП «Тиса» 1091 пачку цигарок. Чоловік заїхав на рейсовому автобусі «Вінниця-Неаполь» на пункт пропуску, обравши червоний коридор. Він заявив митникам, що везе лише ручну поклажу з особистими речами. У ДФС Закарпаття розповідають, водій зазначив, що не везе нічого незаконного та прихованого, але митники побачили, що в автобусі є конструктивні зміни, тому вивели автобус на поглиблений огляд. Саме там було знайдено 1091 пачку цигарок, які водій сховав у порожнині між задньою стінкою холодильника, що знаходився за сидінням водія, та боковою стінкою місця для відпочинку водія. Митники зазначають, що вартість виявлених цигарок з акцизними марками склала 47 573 гривні. Водій розповів, що це його цигарки, і він хотів їх привезти друзям за кордон. Через порушення Митного кодексу цигарки вилучено до рішення суду. Проблема надмірної засміченості навколишнього середовища щороку набуває дедалі загрозливіших масштабів, і відпочинок на природі супроводжується небажаними свідками – склом, пластиком та іншим побутовим сміттям. Однак, скільки б екоактивісти та свідомі громадяни не наголошували на необхідності дотримання чистоти, ліс однаково потерпає від гори відпочивальників.
Прийшов, побачив, насмітив. Очевидно, саме таким девізом користуються гори відвідувачі рекреаційних об'єктів нашого краю. Не дивлячись на те, що сміття постійно прибирають, менше його не стає. Ліс прекрасний в будь-яку пору року, і часто ми туди втікаємо, щоб відволіктися від міської метушні та насолодитися природою. Однак, завітавши на улюблену галявину, нерідко знаходимо купи непотребу, які залишили за собою попередні відпочивальники. Для багатьох краян, на жаль, є нормою викинути сміття з вікна чи вивезти побутові відходи в найближчу лісосмугу. Раніше такого не було. По-перше, основна причина – це пластикова тара, тому що з'явилася пластикова тара. І справді, ще якихось років 40 тому проблема сміття не стояла настільки гостро. По-перше, не було вже згаданої пластикової упаковки, по-друге, все, що продавалося, було у склі чи папері, чи залізі, а пункти прийому вторинної сировини були широко розповсюджені в населених пунктах. Однак у випадку зі сміттям в лісі причини не у відсутності сміттєпереробних заводів чи пунктів прийому вторсировини, а в елементарній вихованості і відсутності екологічної свідомості. Бо навіть маючи місце, куди викинути непотріб, деякі наші співвітчизники воліють кинути під ноги та ще й смітники пошкодити. Так, не дивлячись на це, що ми зробили мусорні баки, туристи їх зламали, знищили. На окрему увагу заслуговують люди, які скидують свій непотріб в річку. Прекрасна блакитна лагуна, неймовірної краси місцина, про яку ми нещодавно розповідали, через такі дії деяких наших громадян невдовзі перетвориться на смітник. Вверх по течії знаходиться село Люта, там населення скидає в річку, і воно вниз по течії йде і засоряє річку. Не зупиняють недобросовісних громадян ні попередження, ні штрафи. Сміття у лісі та водоймах, на жаль, нині не рідкість. З одного боку, люди нарікають на лісівників, що вони не прибирають. А з іншого, сміття у лісі не росте. А як встигати за активними, екологічно несвідомими краянами – питання. З кожним роком у період опалювального сезону все більш гостро постає питання щодо створення комфортних умов навчання дітей у закладах освіти. Позитивні зрушення у приміщеннях дитячого садка у Терновому, що на Тячівщині, вже відбулися. Що саме змінилося, про це більше у сюжеті. У селі Терново багато дошкільнят. Проте умови навчання у ДНЗ номер 1 залишали бажати кращого. Старі дерев'яні вікна продувало, а дах давнього проєктування взагалі зацікав. Садочку був необхідний ремонт. Звернулися до обласного депутата Каптола Романа Івановича. З цього розпочалися всі 2 роки тому процедури, тому що у садочку в нас дуже багато було, треба поміняти ще вікон, дверей зовнішніх, і так само утеплити фасад, перекрити дах, бо того, що по енергозбереженню дуже багато ми використовували газу. До мене, як до депутата Закарпатської обласної ради і до нашої команди на чолі Василя Васильовича Петьовки, звернулись батьківський комітет і завідувач державного дошкільного навчального закладу номер 1, це в селі Тернові Тячівського району. Людей було почуто, було підготовлено відповідні звернення по різних інстанціях. Ремонтні роботи розпочалися у листопаді 2018 року. І за цей час дитсадок зазнав чимало змін. Була організована тендерна комісія, виграли тендер відповідна фірма, які почали роботи, а саме заміна вікон в даному садочку і заміна покрівлі. Роботи були проведені. Було перекрито приміщення першого поверху. Усі там у нас є музичний зал, підсобні приміщення, прачечна, кухонні приміщення, медичні працівники у нас там зайняті, соціальний педагог має кабінети. А після того продовжено було літом. Пішла заміна вікон і дверей. Замінили ми на даний момент по цьому проєкту 29 вікон великих і 3 вікна малесенькі, і крім того 11 зовнішніх дверей. І завершилася тепер реконструкція основного корпусу даху. Це у нас тепер у вересні місяці. Завідувачка ДНЗ каже, що ремонт зробили якісний. Вихователі і батьки задоволені. Дуже гарно зробили хлопці, якісно ремонт. Ми задоволені, бо того, що дійсно старалися так, як для маленьких діток. За словами депутата Романа Каптоли, на цьому етапі ремонтні роботи не закінчені. Весною 2020 року планують продовжити відновлення закладу освіти. З весни наступного року ми плануємо провести роботи, це утеплення фасаду і також в даному садочку може навіть відкриття молодшої групи, бо зараз тут в цьому садочку не працює одна група. Цим питанням ми зараз займаємось і також проведення благоустрою даного садочку на території.
Напередодні свята захисника України в Мукачівській міській бібліотеці хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів АТО. А для військових, які повернулися зі Сходу, та для студентів Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою заспівали патріотичних пісень вихованці шкіл мистецтв, а також поділились своїми віршами талановиті поети. Ветерани, які не один рік віддали службі українському народу, згадали, як воювали, та побажали успіху хлопцям, які в юні роки одягнули військову форму. Не тільки своїми вершинами, гірськими озерами та стрімкими потоками славляться Західні Татри. Досить популярні серед туристів і екскурсії печерами. Один з унікальних природних об'єктів Західних Татр – Брестовська печера. Разом з учасниками європейського проєкту «Карканоши Татри-Карпати» пройшлась підземними коридорами і наша Світлана Комлєва. Всього в кількох кілометрах від населеного пункту Зуберець розташований ще один унікальний природний об'єкт. До нього веде наукова стежка з інформаційними стендами. Брестовська печера – місце, яке полюбляють як екстремали, так і звичайні туристи. Це унікальна печера, яка має внутрішню річку. В ній навіть можна поплавати із дозволу рятувальників на спеціальних байдарках. Печера була створена в результаті ерозивної діяльності гірського потока. В цьому місці цей потік витікає назовні. Ну а щоб пройтись підземними коридорами, потрібен спеціальний дозвіл та провідник. Ця печера наймолодша в Татрах, їй всього 500 000 років. Вхід до неї розташований на висоті майже 900 метрів над рівнем моря. На цій мапі можна побачити потік, який протікає через усю печеру. Він має довжину понад 2 кілометри. Зараз печера ще відкрита для відвідувачів, та на зиму її закривають, аби туристи не заважали кажанам, які тут зимують. Підземні коридори обладнані мостиками та сходинками. В печері є кілька озер, які утворив підземний потік. Вода в підземній річці кришталево чиста, тож відвідувачі не втрачають можливість нею вмитися та попити. Температура води тут 4 градуси за Цельсієм, а температура повітря у печері ніколи не піднімається вище 5. Вологість у печері 99%. Тут живуть унікальні види тварин, зокрема кажани, ракоподібні, плазуни та павуки. Вдень до печери не пускають більше сотні відвідувачів, а групи формують не більше ніж з 15 людей. В іншому випадку тут буде просто не вистачати кисню. Доступні для відвідування лише кілька сот метрів підземних лабіринтів, але й цей шлях воістину дивовижний. Тут багато ось таких невеликих тунелей по кілька метрів у довжину, які ведуть до сифонів. Сюди дуже важко протиснутись, адже вони мають периметр по 40 сантиметрів. Та спелеологи їх все ж досліджують. Лише 12 з великої кількості печер, що розташовані на території Словаччини, відкриті громадськості. Їх постійно досліджують та охороняють. Як і решту унікальних природних об'єктів, їх відносять до числа національних природних багатств країни. Таким повідомленням я завершую випуск п'ятниці у підсумковій програмі «Тижня 7 днів. Дивіться про таке». Сезон субсидій на старті опалювального сезону. Досі без вбиралень, шкільні проблеми, подорож до Західних Татр, грантовий проект. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вдало провести вихідні і бережіть себе. Зустрінемось на телеканалі М-Студіо.